Доброго дня. Сьогодні на сторінках Вольниці ми відкриваємо новий цикл щоденних передач щодо освітлення новин про коронавірус та про ситуацію у світі. Наразі в Україні понад 1319 людей, що заразилися коронавірусом, та 38 людей, що померли. У світі заразилося понад 1 мільйон 275 тисяч та померли понад 69,5 тисяч людей. Найскладніша ситуація зараз у Сполучених Штатах, де заразилися понад 340 тисяч людей. І цей складний час є не тільки шансом нам переосмислити свої цінності, подивитись на себе зі сторони, а є також мірилом того, які ми є люди. Зараз все більше і більше людям навколо нас буде потрібна допомога, чи просто слова підтримки. І від того, наскільки ми збережемо у своїх серцях тепло, щирість, бажання допомогти, настільки швидко і безболісно ми пройдемо це тяжке випробування. Пишіть в коментарях ті теми, які б ви хотіли освітлити в наших новинах, та ті статистичні цифри, які б ви хотіли почути. Бажаю вам здоров'я та затишку. Зустрінемось!